Моє вам вітання, вельмишановне панство, з вами Відаль, і це раночок понеділка. Погода холодна, все-таки зима. Тож, вельмишановне панство, будь ласка, будьте обачними і обережними. Зараз частину дорог, можливо, і почистили, але все одно дуже багато криги на дорогах. Якщо у вас є взуття з шипами, будь ласка, використовуйте саме таке взуття, бо дуже багато є нюансів, коли люди можуть на рівному місці впасти і щось собі зламати. Будь ласка, будьте обачними та обережними. Також, вельми шановне панство, не дивлячись ні на що, зараз дуже багато є нюансів і по погоді, і по роботі, і зв'язаних з всім, що відбувається в політиці. Це не означає, що треба журитися, що треба впадати в істерику. Будь ласка, вельми шановне панство, приділіть собі 5 хвилин, заспокойтеся. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І тримаємося, шановні.